це знаю, і це дуже класно. Нарешті якісь нові обличчя і зовсім інші люди. Отже, на хвилі революційних всяких подій і зворухобилася наша дорога культура, що сильно удивительно, але якось воно розрухалося в Києві, створилася асамблея культурних діячів, вони поки що виглядають достатньо хаотично, ну принаймні з тої сторінки Фейсбуку, до якої ми всі маємо доступ, так, там в них якісь періодично зустрічі в буфетах і в їдальнях, щось вони там хочуть, але це добре. Ця київська тусовка розрухала і тусовки в інших містах. Вже створилася асамблея культурних діячів в Харкові, не знаю на якому рівні, чи так само хаотично в Києві, чи може більш організовано. Ще в якомусь місті. І от кілька днів тому ініціативні хлопці і дівчата вирішили, що може би і нам є сенс також долучитися до того загального українського такого руху. Бо як сьогодні цілком слушно було сказано на нараді в ратуші, бо там хлопці вже спілкувалися з новими міністрами і так далі. Ці всі нові міністри, ці всі нові люди або наново, ті самі, але наново прийняті на роботи в міністерстві, вони зараз на дуже відкритій хвилі. Так? На них можна зараз натиснути і пролобіювати дуже хороші рішення. Довго така хвиля відкритості і такої ніби демократичності не потриває. Там знову підуть шори, там все закриється в коробочку, а там потім вибори і знову наново. Тому треба використати оцей момент, можливо, для самоорганізації, і для лобіювання, і для принаймні постановки якихось конкретних проблемних питань, які ми маємо шанс зараз а підняти, б пролобіювати, в можливо навіть вирішити. Бо зараз, власне, є оцей такий м'який пластиліновий оцей, вони відкриті зараз, вони все ще, вони ще самі на хвилі революції, вони вірять, що вони щось зроблять. І цю віру, що вони щось можуть зробити навіть в такій конторі, як Міністерство культури, треба підтримати і, можливо, дійсно щось там з того буде. І оскільки в нас виявилося, що ми маємо вже створену організацію, яка називається Мистецька Рада Діалог. Пригадуєте, хто знає, той пригадає собі. Ми створювали її під кілька міжнародних великих проєктів, під ЄСК Європейську столицю культури з Любліном, ну не вдалося, потім Європейська столиця Вроцлав перетягнула, там ще більша дупа, ніж деінде, але неважливо, організація є. Є печатка, є ця організація зареєстрована, є збережені всі формальні речі, тобто є члени правління, є ревізійна комісія. І ми пропонуємо увійти, власне, мистецькою радою «Діалог» в асоціацію чи асамблею. Боже, зараз плутаю. Асамблея, асоціація. Асамблея. Асамблея культурних діячів. Оскільки ми вже маємо цей інструмент і цю всю бюрократичну систему за собою, вже не треба там нічого організовувати, ми маємо вже якусь певну історію цього діалогу, вже є там якісь навіть медійна історія і так далі. То сьогодні ми зібралися перше для двох питань. Перше, чи обговорити, чи це всіх влаштовує, що не будемо створювати асамблею, а входимо в асамблею під назвою оцієї Мистецька Рада Діалог. Перше питання. Друге питання. Я думаю, що є сенс оновити, освіжити членів правління і, в принципі, саму організацію, бо ці люди, які там є, вони дуже достойні, дуже класні, але вони дуже вже всі зайняті і взагалі пора віддавати всю цю справу в руки молодим. Це друге питання. І третє питання, якщо ми з тим всім погоджуємося, то тоді через тиждень нам треба було би скликати загальні збори Мистецької Ради «Діалог», переобрати правління, затвердити всі ці зміни в організації, перейняти печатку або лишити її далі в Юлі, ну і прапор в руки, і починати щось робити. Це є громадська організація? Так. Львівська, вона регіонального цього. Міська, громадська. Львівська міська. Львівська, але членами є. Але членами є, так. Зареєстрована в нас ще як львівська. З осів основателів тут є троє осів, так? Володь, ти був засновником? Так, був засновником. Маркіян, я була серед засновників, Наталка Кауфман, Наталка в членах правління, ну і все. Зрештою, всім членам правління було розіслане це повідомлення, так що я думаю, що якщо вони
не могли прийти або не відгукнулися, то вони дають нам право, так би мовити, погоджуватися. А пан Мазурик? Пан Мазурик казав, що прийдуть. Голова правління, до речі. Казав, що Машин сказав, ну, нагадав таку коротку історію, ми в вересні, так, умовно, діалоги, ми зібралися і поговорили про те, що синовий, так, сказав, що що йому бракує часу, навіть не часу, а енергії, чи там мотиваційної енергії для того, щоб почали. Кожна організація має бути якийсь лідерський процес. Тобто, має бути пару навіжених людей, які тратять на час і енергію. Ми тоді попробували ніби зібрати якось там тих людей, які б хотіли, і там переформатування не вийшло. Ніхто з. Якщо не були при заснуванні діалогу активно, не захотіли перебрати на себе ініціативу і продовжувати. Закономірно зараз ніби природньо виглядає, що можливо появиться там оновлена група людей, яка які ще як того стоїть. Оце кавалок роботи, кавалок енергії, яку треба буде потратити. Дуже добре. І тут постояло питання, чи тут присутні хтось би хотів покласти свій час, енергію. Це трохи треба. Ще пані Коваль є тут. Так. Час і енергію на те, щоб урухомити цей подальший процес в вигляді асамблеї. Вона вже буде політизована трохи організація зараз. Буде такий час, щоб спрямована на реформи. Думаю, що нам би треба було якось тоді створити зараз, можливо, ініціативну групу там робочу, але підготували через тиждень ті збори. Бо вони мають бути відкриті, ми можемо через інтернет, через всі можливі засоби запросити всіх людей, які хочуть долучитися до цього процесу. Ми не можемо бути закритими. Тобто нам треба ще тут розпіарити, поширити інформацію, своїм знайомим попередзвонювати, зрештою вибрати місце. Мінімальні організаційні зусилля зробити. Ну, можливо, би сьогодні варто було зібрати, якби зголосилося 5-6 людей, які б з допомогою всіх інших спробували підготувати. Ну, ці збори публічні, великі, так. Тут важливо, щоб це було публічно, щоб потім ніхто не сказав, що я не знав. Кажіть щось. Складі, як сьогодні, а далі долучатися до неї ніхто не буде. Ні. Йдеться не про членство, до організації будуть, вона відкрита абсолютно. Йдеться про цю ініціативну групу, яка організує ці загальні збори, а потім вибори правління і так далі. Кажіть щось. Хто щось знає про цю асамблею? Ну, тобто, бо ми в суботу про це говорили багато. В суботу ми збиралися, так, і потім в неділю задекларували вже навіть якийсь текст про вступ. Якщо хтось не знає про цю асамблею, то на сторінці в Фейсбуці, якщо кинете асамблея культурних діячів, там вони, правда, розплодили якихось кілька сторінок. Є офіційна, є менш офіційна, але в кожному разі, на яку найдете, на тій ви прочитаєте, складете собі уявлення про те, чим вони займаються. Це абсолютно не зобов'язує нас до рівно такої самого форми роботи чи формату роботи, але просто цікаво подивитися, як вони там пробують поділитися на групи за напрямками культурними, як вони намагаються лобіювати інтереси тої чи іншої галузі. Там окремо є бібліотекарі, окремо є музичне мистецтво, окремо є кіно, окремо є сучасне мистецтво. Там, ну, і кожна група веде своє обговорення, що вони хочуть пролобіювати в цьому новому міністерстві, яку зміну, чи нормативно якийсь правовий акт, чи якісь фінансові питання, чи організаційні, чи адміністративні, чи навіть філософію, яку там пробують змінити в міністерстві. Так що це цікаво. Всі мовчать. Хто би хотів, хто би хотів тим зайнятися? Так? Сергій, ти би займався тим? Так. Так. Це треба сказати я, і я.
п'яту людей. Як мінімум. Ми ці три дні можемо витрати на те, щоб організувати. У мене наразі достатньо енергії і є трохи часу. Я насправді зацікавлений, щоб у Львові теж, щоб трошки це почало рухатися, тому що якось у нас це все або з запізненням завжди, або якось це все так на кавово такі манері. Петрюк перший. Оголошення його лідером, так. Тимчасовим лідером. Виконуючи обов'язки. Свалу вже нема. Потім люди проголосують, не проголосують. То вже потім, то вже пізніше, поки що треті збори зробити. Хто ще? Хто хоче доєднатися до Петрюка? Я можу доєднатися. Космолінський. Юрій Хомчин як носій печатки. Ні, ну що ж ви так Юлю вкладаєте? Вона краще, ніж... Ні, я вам готова її віддати вже зараз. То вона не така важка. Вона не тяжка. Ти можеш бути технічним якимось? Носієм? Я можу щось принести. Вирізати канал. Я пишу себе. 4. Вистачить? Ні. Чи ще хтось? Ні. А Марика хтось питав? Я. Марика ніхто не йде, так? Я так розумію, що я все одно посвідчу. То ми приречення на це місце тоді. Ні, але не обов'язково. Я вписала. То писати тебе, Марко. Ми тут. Є 5 осіб. Ще хтось? Достатньо. Добре. Ну і Мазурка. Ще тут. Ну Мазурка. Це є легітимно. Ще поїде просто. Добре, він у нас під номером 6. Так, що державний перегород зробив. Лаку. Добре. Коли б ми реально могли ці збори зробити? Тиждень? То тиждень, на наступну середу. Ні, можна не в середу, а четвер, бо як дасть Бог, в середу в мене відкриття тут, і це нереально буде для мене. Добре, четвер, тут має календарик, який це, яке це число? 14. 14. Середу в мене відкриття. А після відкриття? А в якій годині йде відкриття? А в якій? Ні, то нереально. Я просто не буду останнє вже після відкриття. Ну добре, вівторок. Давайте вівторок. А ти як перед відкриття? Це 11. Так? Це 11 березня. Там нічого нема, ніяких праздників, ніяких нічого. Вівторок, так? Вівторок, 11. На 6, напевно, щоб всі після роботи могли. Вівторок, 11. А година? 6, можна. 6, в'язали, 6 реєстрація, 18.30 почнеться. Порядок, де? Всі запізнюються. Ну, може 15, 18.30, пів години на запізнення? Я їхала більше півгодини. Треба зробити, щоб всі тут присутні зробили, щоб було максимально. Ну так. Тобто всіма можливими засобами, приватними контактами. Як мінімум всі мають бути повідомлені, бажано проєгідовані, щоб прийти, витратити час.
так давайте може вже зараз Фейсбук скинути, а потім ще всі розшарять і ще всі розкажуть. Ну, тут тільки місце треба буде визначити, я думаю, що завтра буде обіду визначити. Хоча б два речення, якби... Ну, як мінімум, порядок денний треба буде завтра написати. Ну, тоді ми завтра сформулюємо порядок денний, визначимо місце, кинемо на Фейсбук і почнемо вже організаційні ці всі штуки. Хороша сторінка, зараз створили. Є в Фейсбуці мистецька рада діалог і туди кинемо. Я думаю, що не будемо поки що кидати на загальну асамблею. На загальну асамблею кинемо вже результат. Так, декларацію там вступу і всі ці декларативні штуки. Добре. Треба було так довго кликати людей. Ні, може ви ще щось маєте до цього? Мені здається, що ви згадували про оновлення, так? Тобто ми якимось чином хтось є доєднаний до діалогу, хтось не є доєднаний до діалогу, багато нових людей, можливо, оновити як помилі, контакти, хто хоче вступити, можливо, це як так само добра нагода зараз це зробити. Добре. Добре. Можна тут. То прошу дописатися всіх, хто хоче бути членом мистецької ради. Як технічно це зробити, щоб побільше людей? Контакти і організації. Ті, хто є вже в цій спільноті в Фейсбуці, ви того, кого вважаєте за потрібне, просто запрошуйте. І пояснюєте, що це за спільнота. Це ще при запиті там реєстр вискакує вже, тобто хто є зареєстрований. Так. Ще коли було тебе зробили, що буде комітокси, то мистецька рада діалог, що там було один протокол, що є зараз. І так наступно було вам вкручати. Але прошу вказати... Та прошу вказати свою електронну адресу, як Юлія абсолютно слушно зауважила, що ми потім розійшлемо анкету, бо для вступу, для протоколу там потрібні якісь електронну пошту. Ми складемо таку електронну форму анкети, заповнити і нам і там вже будуть всі дані. Ні, я для тих зовсім новеньких. Я на побудовому рахунку я так зараз. Де-факто в діалог є 88 людей. Членів. Тут присутніх, може, двоє-троє з неї. Ця база є, тобто вона починала. Просто я би казав, що її треба ще більше розширити зараз, бо на хвилі, умовно, тих змін, реформ, дуже багато людей повилазили з майстерень, з підвалів. І сталися активними. Стали активними, особливо якісь молодші покоління, які збулися скепсу. Ну так. Ми маємо тут поширити і має бути 300 років. Можливо, частина не вбіжає. Ні. Я не Ти думаєш, що такі ініціативи, знаєш, як там Липнева, вони мають свою нішу. Хоча б вступне, знаєш, привітальне слово. Я просто хочу сказати, що ну, в мене така думка, що ми тут збираємося не для того, щоб бути якби противагою того, що збирається в Києві. А ми маємо дивитися, що вони там роблять. Можливо, доповнювати їх якось своїми ідеями. Але, як на мене, найголовніше це для нас це вирішувати також і наші локальні, львівські або там регіональні якісь проблеми. Їх, я думаю, досить багато назбиралося, і якщо є зараз такий шанс, і насправді, якщо буде можливість хоч щось вирішити, хоч щось змінити, то це буде дуже добре. Тарас, народе, давайте пропишемо тих, хто, які вважають, що це проблема.
проблеми, які їх у тебе влізла. Давайте у нас ніби проблеми, ми всі знаємо, правда? От я зараз ти сказав, я в мозгах от спробувала сформулювати. І, сталося би їх виписати, щоб хоча б собі уявляти самим такого хвоста. Того братця, бо зараз ну добре зробили, а з якої сторони властиво чого те саме? То можливо є добра схема така, як вони як в Києві воно спрацювало. Тобто вони створили профільні робочі групи. Так, є профільна робоча група, яка є, так, яка знається на бібліотеках, яка працює, яка знає больові точки, які треба вирішити. Є профільна публічний простір, є профільна візуальні мистецтва, є профільна цирк. Ну там різні є, так? Ми так само можемо зробити такі профільні робочі групи. Так працювати, тому що в принципі треба було б хоча б який напрямок, тобто куди ми хочемо, що ми там хочемо робити. Ну, Київська асамблея це Київська асамблея, не там вони там були міністерство хорошого. Ну так, і вони іншими трошки речами займалися, ніж тим, скажімо, чим ми тут займалися. Тобто я собі бачу в декількох векторах, наприклад. В одної з мене, яким чином ми можемо впливати на той цього, так сказати, культура, яка у нас існує, правильно? Ці, тобто, напевно, можна впливати якимось чином на відбір концертів, які впливають, наприклад, музики, яким чином впливати на цю ситуацію. Так, мені навіть так, до першого мені голову прийшло. Відповідно, так само візуального мистецтва. Наприклад, зараз маємо перший приклад. Хлопці, дівчата в національному музеї головою в стіну, тому що вони роблять Шевченка, і там конфлікти не дають повісити, тому що ті самі грати, ті самі грати, воно також, очевидно, треба комунікацію, яка би мала прописана, яким чином можна вплинути на допомогу точно може бути ситуація. І так далі, тому що це все буде І якось зупинити це катастрофічне зменшення там чи зміну цього громадського спроту. Добре, то ми можемо зафіксувати вже кілька профільних груп зараз і вкинути їх для затравки на цей, і хтось буде доєднуватися вже. Публічний простір. У нас є той, хто на зіковальчі того тексту там не згадується про громадський простір, що ми там писали. Я, власне, це забрала, бо я його узагальнила. Текст має стосуватися всієї діяльності. Громадський простір. Є одна профільна група. Музеї. Музеї – це окремо музеї. Музеї. Ось там звільнилося місце багато. Освіта. Освіту, я не знаю. Але мусять бути люди, які будуть. Так, ну, поки що немає. Бібліотеки, ви ж сьогодні навіть питалися в Києві. Можливо, ну, я думаю, буде група зацікавлена? Буде. Принаймні так своїх бібліотекарок. Ну, я думаю, теж можна по сучасному мистецтву, так само, як і в Києві, зробити групу там чи це. Але за кожною пропозицією групи ти маєш вже в бекграунді мати принаймні тобі кілька прізвищ. Це, ти маєш ті прізвища були? Добре. Звичайно. Добре. Сучасне мистецтво. Вони чесно прийшли, вони були попередні. Музика, мабуть, треба виділити. Мабуть, окремо треба виділити їх. Музику. Я пропоную, як культурні індустрії, в принципі, в нас культурні індустрії можна теж виділити, тому що це якби, ну, окреслено вже так. Що, кого ми включимо в культурні індустрії? Ну, це все, це дизайн, це просто як... Ні, це теорія, а на практиці ти знаєш кількох людей?
які війдуть в цю групу. Я думаю, я зараз вже можу за когось говорити. Ні-ні, але ти їх маєш в голові, так? Так, але зараз... Потенційно. Бо для мене це дуже розмита група. А ні. Я записую, що турні ситуація, що коли люди прийдуть, може вони самі організуються в якусь ту чи іншу, бо то вже вони нав'язують. Ні-ні, ми не нав'язуємо. Ми кинемо просто кілька пропозицій, і люди потім скажуть, ця група нікому не потрібна, в мене є інші люди для іншої групи. Ми маємо таку сферу інтересів, ми хочемо там бути. Нема питань. Як на якусь групу люди не наберуться, ми її просто ліквідуємо як факт. Ну ви вписали, ти що, як то без музики? Майже першим пунктом. Нам треба точно щось по роботі з громадою зробити. Абсолютно. Абсолютно. Ну, це так, це надзвичайно. І пов'язано з культурою, власне. Просто соціальна. Анімація культури. Анімація культури. Я би писала анімація культури. Можливо, медіа окремо писати. Як? Анімація культури називаємо, так? І в анімацію культури там підуть і народні доми, і... Ну і медіа, власне. Театр пишіть, будь ласка. Я не знаю. А що, театр ніхто не хоче? Ні, хоче. Собі групу цю уявляю. Уявляю, вже пишемо театр. Мистецька освіта, культурна освіта. Як там було в Варшаві? Що там робили? Як це називалося? Ціла ця програма по освіті? Едукація культурна. Освіта, мистецька. Це і формальна, і неформальна. Швидше неформальна, бо на формальну ми не будемо мати впливу, насправді. У кожному разі моїми викладачами я працюю в академії душа, тобто я маю якийсь зв'язок з... Це можна як з реальністю. Добре. Зв'язок з реальністю. Добре. Ще раз читаю. Громадський простір, музеї, бібліотеки, сучасне мистецтво, музика, культурні індустрії, анімація культури, театр, освіта, медіа. Я собі ще думаю про таку річ, так як ми колись мали оцю єдину ініціативу конкурс соціально-культурних проєктів. От якесь таке лобіювання якихось таких процедур, які би сучасне мистецтво. А це сучасне мистецтво. Як це окреслити? Як це окреслити? Що це було більше таких ініціатив було? Зараз та варта повністю. Депутатська комісія вирішує. Це насправді партнерство з владою. Так, це партнерство. Партнерство з владою. Це лобіювання. Так, лобіювання. Прокуратура. Там чим більше таких прозорих механізмів запроваджувати, тим воно буде якось. І сьогодні ми користуємося страшною нагодою, що немає нікого від форуму видавців, і нас ніхто не присунує літератури. Пані Леся не каже їм, що форум видавців на першому місці. Група окрема. Семенчуку вказав, він літератор. Здається, не у Львові Семенчук. Але я собі так слабо уявляю згуртованих літераторів, що просто під розстрілом я собі цього не можу уявити. А що, Лепська є? Лепська називається. Це в теорії, а в практиці? А чому нас... Ні, ну записати... Ми маємо там місто літератури? Ні-ні-ні, я маю на увазі, що робоча група. А є ж Уляна за основником по дитячій літературі, Барабан Медведь. Центр дитячої літератури, як на армії є, є Барабан. Добре, то пишемо загальну групу література. Так? А там побачимо, як вони, може вони розділяться окремо на перекладачів. Круг може це. Вони розділяться на писателі і читателі. Прошу, я не чую. Але на круг може її просто є. Це абсолютно добровільна річ. Ми кинемо назву цієї групи і скажемо люди, хто хоче бути в цій групі. Так, бо якщо ми будемо тягнути, людей нічого з того не вийде. Люди мусять самі мотивовано сказати, добре, я хочу. Ти що, вже з Крим намилився? Щось ми точно пропустили.
потім прийде в голову, то можна додавати, то буде додавати. Я це, я у Львові зараз. Там хореографія танців, прошу. Воно є медіа. Там театр буває, не знаю. Театр буває. Театр є. Візуальні мистецтва є? Нема. Сучасне мистецтво. Є. А назад як ти може через місце? Архітектура. Це воно не перекривається з публічним простором. То там де цей, там де було. Можна дизайн, дизайн. Є громадський простір, це може бути все разом. Ні, це різні речі. Архітектура. А сучасний театр? Прошу. Люди самі собі об'єднаються, насправді. Ми кинемо просто пропозицію, а там далі воно чи об'єднається, щось відпаде, щось наповнить людьми, щось ініціює окрему групу, яка буде виключно цьому питанням конкретним займатися. Я так розумію, ти просто свої хавки. Може, з'являться якісь люди, скажуть, хочу групу сучасний танець і все. І є люди, які активні, і вони будуть цим займатися. Точно, що тут мова йде про якісь зміни, то там це буде більше воно за проблемним принципом сформовано. От є якась проблема, яка може об'єднувати різні там галузі. Дійсно, не треба розхорошуватись по фаху. Є проблема дійсно в комунікації з владою, проблема в популяризації, проблема медіа. На це ми тобто. І там всі мають цю проблему. І театр, і література, і сучасне мистецтво, розумієте? Ну, от такі речі треба. Не треба ділитись по фаху. Але я думаю, що ніби кожен подумає про проблеми, а потім це коли почнеться обговорення, там можна це перебувати. Наразі ми не беремо. Якісь там проблеми конкретно сучасного, мені здається, що це все-таки місцях. А проблема комунікації в суспільстві між тими, хто виробляє культуру, і тими, хто її презентує, чи якусь вертикаль. Ми всі маємо цей хороша мисля, як на мене. Тобто, що це фактично то, чим би така асамблея, одна з пріоритетних заняття, генерально би мала займатися. Тобто, я би оці такі напрямки. Я не кажу, що тільки це, але от. Не треба окремо фіксуру, окремо дизайн, окремо театр. Я дуже перепрошую, але зараз ці хвилини на першому поверсі в галереї почнеться перформанс українсько-німецької групи артистів. Хто може втомився від розмов, може спуститися, він буде тривати певний час. Да, він буде тривати певний час, так що можете зараз ти або трошки пізніше. Ми вас запрошуємо. Дякую. Добре, то давайте називаємо ще тут ще цей напрям, цю групу. Ні, я б це не група. Я подумала би, як переформатувати, ну, що музеї. Музей, ну, тобто це такий напрямок, так, дійсно, ну, які мають багато проблем. Але мені здається, що музей, ну, тобто, якась професійна якась група і суспільство. От, і виділити просто оці напрямки, проблеми функціонування. Пані Наталю, я вважаю, що якщо ми сформуємо так. Цей перелік проблем, і потім так. В основі них можна буде вже подивитися, ну, що так, можна об'єднати. Хто за них хоче працювати? Це не є профільне міністерство. Ні, ну, але для початку це є добре, тому що для того, щоб знайти, які проблеми є у всіх музеях, ми спочатку мусимо всі музеї зібратись, так? Тобто, ми ж не маємо тої координації, а тоді вже ми можемо визначити, які є такі найважливіші для нас проблеми. Тобто, якщо немає, ну не знаю, якщо до візуального мистецтва чи ще, тому що це є просто розпорошені, може, художники чи групи, це невідомо. Але якщо це є установи, наприклад, освітні установи чи, наприклад, музеї, то їм вартує спочатку просто всім разом зібратися. Активним таким працівникам. Ну так, ну власне, така спільнота, робоча група, і вона тоді вже виробляє проблеми, якісь потреби, стратегії, які для неї є потрібні, і вже на основі того може об'єднувати з іншими. Славі зворотньо, я б брала. Ну бо тоді музейні працівники можуть організуватися самі в свою якусь ініціативу і вирішити суто свої проблеми. А тут йдеться про можуть, але інше. Але тут є пошту.
самі і проблеми з комунікацією з владою чи не тому я але зараз власне мені це віддимає нічого до більшого. Потім, коли буде видно, що там якась група не працює, вона видалиться або об'єднається. Зараз мені за це важливо більше вже галузі об'єднала. Якщо є такі ініціативи, що різні, мені за це ще краще вуще. Не кожен окремо там звертався до медії чи ще до чогось, а зробити проблему медіа і культура. А мені здається, що у нас є два напрямки: один комунікація з владою, другий комунікація з громадою. Ну, але тоді ми не зберемо людей під людей. Треба збирати ще також на групу, в яким вони довіряють один одному. Тобто музейники довіряють музейникам, бо вони розуміються на якихось там інтонаціях. Це само по собі тоді консолідується. В якийсь момент так, в якийсь момент воно вийде на вищий рівень, якщо об'єднає кілька груп, чи всі групи. Чи буде якась проблема, яка буде спільна для всіх? Дивіться, ми говоримо про дві речі: вертикальну і горизонтальну. Тобто горизонтальна в кожній галузі. Тобто вертикальна в кожній галузі проблема, а тут зараз, щоб вирішувати ніби комунікацію, так і інші проблеми в горизонтальні, вертикальні потрібно. І групи, і так, як, а потім їх узагальнити, так, на ці всі проблеми. Але знаєте, треба, щоб тут є повноцінні наразі одного музею, і то... Ні, так двох! Я перепрошую, двох! Я виробничий музей, він головний зараз. Головний зараз, так. Це так. Він керує. Можете там все-таки від музею, більше від дизайну, так. Ну, я інколи чую про проблеми. Ну то добре, рішення, яке приймаємо. І тоді, тобто, це не буде виражати всю горизонталь, ні представляти, ні виражати. І я дуже сумніваюся, що навіть ви більшість в тому візьмете. Тому що я знаю ставку наших музеїв і так далі. Мені здається, що треба зараз озвучити це, що ми, це все, що ми зараз написали. Щоб люди прочитали, і можливо в когось в коментарях будуть якісь свої ідеї, і там через тиждень, коли ми зустрінемося, і коли буде, я сподіваюся, там нас 12 більше, ми вже там затвердимо той список. Так, зараз ми так установчо ми запрошуємо всю культуру, так, міста. Тобто ми робимо максимум тут не тільки такі якісь ініціативні люди поза офіційними, ми запрошуємо там, не знаю, когось від всіх, всі бібліотеки, так, всі музеї, всі, ну як, всі галереї, що там, літератури, літературні якісь, ну я хочу усвідомити, так? Принаймні, я слушаю, не прийде весь колектив музею, але може від там прийти якась ініціативна група. Знову є така пропозиція, щоб ті люди, хто вже є зараз тут сьогодні, аби зібралися по тих приблизно, по тих напрямках, які ми окреслили, аби зібралися зі своїми знайомими і до вівторка вже обговорили, принаймні частину проблем актуальних. Оце буде так, що ми зберемося, бо ми так збиралися в суботу, збиралися в неділю, говорили, зібралися сьогодні. От ми знову сіли, поговорили, домовились зібратися на вівторок. Вівторок прийде в три рази більше людей, всі знов сядуть, поговорять, ми розійдемося, нічого не буде. Тобто треба зробити так, щоб на вівторок вже були приготовані по тих середовищах, які ми окреслили, щоб вже були приготовані питання і проблеми. І щоб ми в вівторок вже пробували ці проблеми сполучити разом. А далі вже по групах будуть конкретно розпрацьовувати ці проблеми. Мені здається, треба йти таким шляхом, бо інакше це буде розтягнуто на роки. Тому що навіть немає представників. Давайте скучкуємося. А яким чином відбувається от запрошення на ті зустрічі? Тому що, можливо, просто багато людей і не знає про її існування. Напевно, для початку варто було просто сказати, так як київська група, наприклад, робить, що така є, і що є, от, власне, різні напрямки проблемні, і запрошуємо всіх бажаючих підписуватись, записуватись, які питання стоять, і тоді, ми так і хочемо робити. Власне. Я просто чув, що вже третя зустріч, так, але може... Ні, насправді воно так відбувається приблизно. Спочатку якісь ближче коло пороздзвонювалися, потім більше. Неділю, так ми створили на Фейсбуці групу, так, відкриту групу, в яку... Яка називається «Мистецька рада діалоги», там можна писати оголошення, що, дорогі мої, група музею, є пропозиція створити робочу групу музеї. В неї записалося такі-то, такі-то, збираємося в такій-то, такій-то годині, в такому-то місці. А крім соцмереж, ми можемо через пресу зробити, поширити інформацію? Працюють. Ні, ну так, звичайно, щоб зробити цей. Thank you.
так, просто і таким чином самоорганізуватися. Ми ж розуміємо. Ну, так, транспарентність і відкритість треба ж. І питання про яку пресу кожного людей. Ні, я думаю, що після вівторка тоді вже можна буде щось поширювати по пресу. Через пресу. Бо наразі тому просто той, хто ще не приєднаний в Фейсбуці, бо мені здається, зараз Фейсбук це найкраща платформа для того, щоб так. І просто хто ще не приєднаний або має друзів, які зацікавлені, я вас дуже прошу це все поширювати якомога швидше і доєднувати якомога більше людей. Навпаки складніше, у нас які всі розпорошені, що... Ще є така ситуація, пані Ірина, там у нас просто та субота і неділя була... Давайте поглядніше, не так. В суботу, в неділю, ну, типу, виявив одна з таких проблем, які стосувалися громадського простору, це пам'ятники і в майбутньому поставлені пам'ятники, які вже скоро вже хочуть встановлювати масово там загиблих на Майдані і Небесної Сотні. Тому було таке намагання написати, створити. Ми можемо зустрітися, наприклад, в п'ятницю, якщо б були хтось ще зініціював, хто хоче, щоб ми створили листа, які ми фактично, що вже почали писати, про відтермінування. Із її, ну, тобто я звертався до скульпторів, але Тарас там мав дуже цікаву пропозицію, але він мав сьогодні прийти, не знаю, там, може домовимося з ним в п'ятницю, він є Олексій, щоб це грамотно подати, чому причина, чому відтермінувати. Ну, тобто грамотно написати лист для міської ради, голови обласної ради і міністра, так? І це поширити через асамблею Київську, через цей. Це одне питання, так? Тобто конкретно, що стосується майбутнього. Це про Київ чи про Львів? Про все. Ми пишемо міському голові, обласному міністру, і нехай вони між собою теж, в них та сама буде проблема, коли треба встановлення масово, особливо до виборів президента. Зініціювати, вийде воно чи не вийде, це не знаю, але ми хочемо, якщо хтось готовий, там, наприклад, в п'ятницю або в суботу, долучитися до такої, ну, то ми готові сісти там, написати якийсь грамотний лист, і в вівторок можна вже висунути якийсь один з листів для ознайомлення і для, ну, добре, ну то, це є вже перша група робоча, публічний простір, громадський простір, і перше завдання, яке у вас болить, яке ви хочете вирішити. Так? Це ж збираєтеся, але не просто всіх охочих, а збираєтеся під егідою робочої групи, щоб ми вже декларували, що це вже якась структура. Це зараз про те, що хоче, хто хоче долучитися, бо напишете, що збирається робоча група, громадський простір для такої роботи. Хто хоче, можете вхід вільний, там можете долучатися. Але це збирається робоча група публічний простір. Жодна група не буде закритою. Якщо хтось, якщо Оксана захоче піти на групу у музеї, то вона є, що група не є закриті, вони всі співпрацюють. Група це напрям, група це не є масонська ложа. Група це просто напрям. Кількох людей може цікавити кілька груп, і одна людина може бути активною в кількох групах. Наприклад, там в освіті і в музеї. Або в музиці і в громадському просторі мали би всі бути активні. І в культурних індустріях. Ну, щодо цих пам'ятників, можливо, хтось не знає. Просто зараз дуже-дуже активно починають лобіюватися і дуже активно зараз ідуть процеси по побудові пам'ятників, особливо по селах, по побудові пам'ятників героям Небесної Сотні. І враховуючи те, яким чином останніми роками у нас йде процес сам затвердження, побудови пам'ятник, це буде жахливі антихудожні речі, які будуть псувати простори наших міст, сіл, площі, вулиці. Тому сама легкий спосіб це зробити якби такий відстрочку побудови там на рік чи на півтора, грамотно пояснивши. Це пов'язано з конкурсом. Так, пояснити це конкурсом, тому що у нас конкурси більшості там двохмісячні, трьохмісячні
Ось, і... Пам'ятник Шептицького це не врятувало від термінування конкурсу. Ми одно маємо на голові. Але просто важливо, щоб лобіювати, щоб хто в конкурсі. Але це про те, що ми мали би, якщо ми створимо таку групу, значить ми маємо бути готові до того, що тільки він там постане, якщо він нам не сподобається, маємо пробувати його якось. Ну тобто так, ще мусимо якось придумати механізм. Давайте зробимо першого атому, візьмемо пам'ятник ключей. Ми про це теж говоримо. Так, це вже, я б з ними боюся, що ми хочемо зробити, але зараз в іншій версії можемо зробити в робочій групі і зробити пропозицію. Ні, ну розумієте, тут, ось, тут є така ситуація. Можна перенести на кобову фабрику. Але є тут ще така ситуація, що більш цей пам'ятник більш-менш він має якісь дозволи. Немає. Але, наприклад, Банякіна, наприклад, на сербській, вони взагалі, ну, тобто там є постанова рішення суду про їх демонтаж, тобто це взагалі така... Тобто є група, яка хоче працювати, як там написати грамотно листи, якісь плакати такі культурні, такі спокійні, щоб починати само себе, знімати те, що заборонено. Користуючись нагодою, я хочу всіх поінформувати, що от буквально з дня на день, це мало сьогодні відбутися, на Палаці мистецтв будуть встановлені такі рельєфи видатних художників і так далі, проти яких ми боролися як могли. Але Олег Микита, якого всі знають, скориставшися ситуацією, вибив гроші, і ті ж карадні зображення будуть встановлені буквально от. От тепер. Так, от прошу, є ініціатива якось на це зреагувати. Так, давайте зреагуємо. Вийдемо, давайте, не дамо там встановити, просто все. Приятниця ланцюга. Як це називається? Але коли це встановлять, то можна махати чи скільки речі. Так, якщо встановлено. В тих павільйонах на галереї, медалістах на галереї. Так. Але виконання просто... Ну, пам'ятник Кульчицького, це ж фото і дати, коли будуть встановлювати, щоб ми не, щоб це не було завтра. Але це є студентські роботи. Влади. Це студентські роботи. Ну там, всі ж кажу, автори. Там ще й виконання просто. Не вам повезло. Так. Намали німба над головою. Руки. Нам треба робочу групу як демонтажник. Запишіть. Там є демонтажників в Кажікадзе. Ні, але якщо серйозно, то нам буде потрібен кров з носу юрист. Однозначно. Ясно. Один або два юристи, які би на харитативній основі нашу правову безграмотність насправді коригували і казали, як ми маємо правильно зробити, щоб... Я вважаю, що це дуже велика помилка, яка завжди зупиняє будь-який громадський рух. Тому що якщо говорити про Майдан, то ніхто не думав, що є... Ніхто не писав заявку на проведення масового заходу. Тобто є вчинок. Потім є аргументація того, що чому ми вирішили, що ми маємо бути легальними в цій системі, яку ми хочемо повалити. Чому всі наші рішення чи всі наші кроки мають бути в юридичній площині грамотно? Ні, ну не всі. Якщо... Але деякі, наприклад, якщо ми хочемо написати... Ні, ну, наприклад, якщо ми хочемо написати листа. Якщо ти хочеш написати листа, ти пишеш лист, а потім домовлятися там з людьми, які вміють то викласти бюрократичною мовою. Ну, власне, про це йдеться. І це можна скинутися по 2 гривні. А я думаю, що і волонтерів таких знайдеш. Єдине, що ні юристи, ні умовно кажучи, бюрократи з досвідом. Мене ось такі, які вміють заговорити, сказати, що це нереально, бо це порушить. Зрушить якісь соціальні вибухи, і тому ми не можемо реформувати культуру, бо в нас там в культурі працює 1 мільйон людей, яких треба звільнити, а це соціальний вибух.
таким чином це відбувалося у 93-му році, 2005-му році. І середня ланка бюрократів опановувала всю цю ситуацію, незалежно від того, які були міністри, які були президенти, які не були в них благі намір. Тобто звертати увагу на те, щоб себе легалізувати, це наступний крок. Спочатку треба зробити легітимну річ. Коли ми говоримо про взяття Кучицького чи громадський простір, то ми мусимо спочатку поговорити про те, чи в нас є медіаресурс для того, який він є в нас. Чи ми можемо змінити позицію, що люди хочуть це. Зараз проведемо соціологічне опитування. 70% сестер. Нравиться? Всім нравиться. Кучицький нравиться. І медальйони будуть подобати. І фонтани подобаються оцей. Ну, тобто, воно все не є так просто, але основна причина, основний мотив має бути легітимізація нашої думки, нашого існування, нашого культурного простору в широкому розумінні. Це не стосується тільки культури мистецьких речей. А далі вже тоді, бо потім практика показує, що всі люди роблять, це неможливо, це зупиняє. А тут є такий закон, а тут є така постанова. 5-6 разів на громадських засадах, посидівши, що буде влізти в інтернет, дивитися ту постанову Кабміну, добра вона, не добра. Тобто ми станемо заручниками знову того, можливо, неможливо, давайте шукати компроміс. А з першого компромісу починається другий, третій, четвертий, потім просто впадає. Частково згідна, але тільки частково. Ну дивись, є от ситуація з цими ж пам'ятниками, так? Зараз там розробляється це положення про процедуру встановлення пам'ятників, пам'ятних знаків, бар'єрів і так далі. І цю процедуру розробляють якісь там бюрократи-юристи, в яку я там пробую якось втрутитися. Не завжди мені це вдається. Я вимагаю, щоб ця процедура перед її затвердженням була вирішена для публічного обговорення людьми. Але коли я цей проєкт маю в руках, це є 5 чи 6 сторінок важкого юридичного тексту. Я не знаю, я не можу його оцінити, чи він є добрий для нас, чи він є поганий. Я тільки шукаю оцей момент, коли в процедуру може втрутитися ще громада, але вже не на тому етапі, коли вам вже нічого. Я тільки про це кажу. На засадах таких... Ні, не треба як засад. Це ситуативно. Я просто кажу, що якщо, наприклад, цей документ буде оприлюднений, нам треба буде скоренько знайти когось серед нашого середовища, знайома, свата, брата, який би прочитав фаховим оком і сказав, отут вас намахують, отут вам перекриють кисень, отут ви можете втрутитися на такому рівні, а тут вам скажуть, що це громадські слухання, але насправді рішення вже буде прийняте. І без фахового юридичного погляду ми там ніфіга не зрозуміємо. І нас будуть намахувати за кожним новим положенням. Або саме писати. Так. Так. Чого саме ми не можемо подати? Тут найкраще було... Я тоді говорив про громадський простір, ми тоді в суботу були розмови. Я собі думаю, дійсно, в центрі Львова якось важко опиратися просто на жильців. Тобто це надбання навіть не львівське, а національне. Але це шалено важка процедура, це вже зона національних інтересів. Тобто римляни не вирішують, що буде в Римі. Це вирішують вся нація вирішує. Рушити, не рушити, задати собі історію, не зарфи і уважно. Тому що всі вирішували то питання. Парижани були проти, а ті за, якось вирішилось. Але з другої сторони, будь-яка річка може бути встановлена сикою, можливо дати людям ту можливість, які з Риму то бачать. Їх то цікаво. Не головний художник Львова має вирішувати, що має бути в тому подвір'ї, яке є локальне, і воно є спрямоване тільки на тих жителів, тільки на тому. Тобто це принцип треба вибрати. Що ми хочемо? Яка місія будь-якого пам'ятника? Яка місія будь-якого благоустрою? Після того вже появляється юрист. Бо поки що, коли ми говоримо про Кручицького, то ми ж собі прекрасно знаємо, що це не є увіковічення української експансії в кавовий бізнес. Це дешева піар-акція фірми. Такі речі мають бути просто тупо заборонені. Так само, як пивоварня, то любить робити і робить там, і ті лавочки дурнуваті з бокалами чи для газети. Але заборонені яким чином? Заборонені таким чином, що
є прояв. Якщо ми громади і ще бачимо, що там є комерційна складова, все, це не є банк. Це принцип. Тут ще питання в тому, що громада може бути максимум проінформована, але нема представників громади, які мають право голосу і приймати рішення. Власне, і тому в цьому положенні буде ця експертна рада з представників громади, вона ніби там є. Там мусить одна третя бути, як мінімум, зовні, людей зовні, правильно, але треба добре вичитати там, яке право голосу, на якому етапі і так далі. Це дуже важкі, це дуже важкі юридичні тексти. І там тільки фахова людина може розібратися, де для формальності включили цю громаду, тільки для галочки, насправді вона нічого не вирішує, а де громада дійсно буде мати якийсь важіль реальний. Тут дуже важливо є, якщо там є представники громадськості, обов'язково включити цей пункт, про який ми говорили, про громадську раду при міністерстві, що має бути постійна ротація і ротація за... Ну, дивіться, я в 2005 році був в громадській раді при міністерстві, я не пам'ятаю, хто міністр. Я два рази поїхав в консерваторію, посидів серед 400 людей. В результаті ми собі сіли на гальорці, наше середовище, і обсирали всі шуми. А всі, хто внизу, робили кар'єру. Ну, бо ти зрозумієш, ми коли говоримо про свою громадську позицію, на що є своя фахова позиція, крім того, ми не сучимо, ми не прагнемо робити кар'єру. Я маю на увазі більшість людей. Ми не хочемо виконувати свій громадський обов'язок. Але поряд з нами є завжди 5% людей чи 1%, які будуть собі тобто стінки, ну, не копійку таку, знаєш, машина возня. Ні, просто десь треба пам'ятати про це. І цей кавалок роботи, тобто це є дуже ефективний. Механізм має бути випрацьований інакше. Громадська рада при Міністерстві культури, яка затверджує всю культуру всієї України, ну то елементарно, що вони мають дорогу? Ну це елементарні речі. Ну, кожен регіон, кожен середовище розвивається по-своєму. Є частина якоїсь там маргінальної, андеграундної культури, є частина, не знаю, не попсової, але є і попса. Все це має бути збалансовано. 400 людей — це... Це як на Майдані, знаєш, як революції. Ці гукнули. Так чи ні? Тобто воно не спрацьовує так. Тобто воно має бути... Ну то власне, тобто така форма громадської ради, яка була давно в міністерстві, вона взагалі, тобто вона не спрацьовує. Взагалі та вся структура, яка зараз є в міністерстві, воно все не працює. Але сам принцип цих громадських рад чи входу громадськості в органи, які вирішують всі питання, тобто від на місцях там чи поставити там якийсь пам'ятник, який він має бути і так далі, до загальнодержавного рівня, це просто треба вимагати таке переформатування, щоб дійсно представники фахових середовищ, грубо кажучи, ми з вами, щоб ми мали вплив на це, що приймається. Ну, слухай, де юре воно є, де факто його немає. Бо тому що це є робота. Знаєш, треба... Тому що творча спілка, за радянських часів це була творча спілка, то голова спілки, то він мав зарплату, майно, ще що, тому що там будь-то, до сих пір будь-то. Наш міністр поставлений з допомогою, чи так умовно, легалізований з допомогою там, 18 творчих спілок, які вже нічого не визначають на території України. Це 90-ті роки, і там вони зупинилися. Але тим не менше, це інструмент. Такий самий інструмент повторювати, це радянська система. Новий, ну то треба брати приклад з того, що є найближчі сусіди, там литовців, поляків, не знаю, мадярів. Різні системи. Бо інакше нами будуть прикриватися. Інакше це буде прикриття, прикривання. Ну, ти не можеш, ти мусиш займатися своїм фахом. Ти мусиш робити свою музику, займатися цим. А паралельно хтось буде займатися тільки громадською радою, двоє-троє людей. Фахово. 8 годин в день, бо це є праця. Бюрократична праця, і громадська позиція, і громадянська позиція, також є праця. Тому важливе є питання авторитету. Тут різні є механізми.
публічності. Тобто найкращий спосіб – це і публічність. Тобто добре, добре задіяний медійний простір, він ламає все, бо мінімум політики, хоча б звертають на то увагу. А в медійному просторі ми просто на якому рівні? На нулі. На фаховому – на нулю. Коли ми зараз по Львівській області порахуємо, скільки у нас є фахових журналістів, які займаються культурою, ну, наскільки вони можуть, ну, то ну, це буде 20 людей. Це багато. Я рахую. Хтось має формувати думку. Тільки Фейсбуком і соціальними мережами. Високому замку, де ми будемо формувати? От ми маємо Еспрес, Високий замок, який взагалі не хоче ніяких таких тем. Тому що вони принципово створені піти... для домогосподарок і сантехніки. А ми можемо піти там на внутрішній трамвай, я не знаю. Зробити, бо, а чому ні? А чому воювати з пам'ятником Кульчицького, а не воювати з відсутністю публічного простору на Львівському телебаченні чи на Чернігівщині? До речі, це може бути у нас вимог. Що заставляти пресу, будь-яку пресу, відводити певний відсоток площі чи часу, якщо це є радіотелебачення, від програми, чи там, якщо це преса під статті присвячені культурі. Бачиш, наприклад, от на Львівському радіо була півгодинна там програма така фахова оціночна про мистецтво. Моя. Та я вела її 18 років. Тепер теперішнє керівництво замінило це годинним прямим ефіром. Коли в обідній час з першої до другої години, от хто прийде з першої до другої години раз, а хто це слухає два. Просто сидять люди і говорять годину. Ну про щось, бо треба годину говорити. А там, якщо не вистачає їм говоріння, то вони вставляють пісню. От, а вони скажуть, люди добрі, у вас було півгодини, а тепер є година про культуру. А що ви хочете? Нічого не хочете. Ні, ну я кажу, як воно є, як ми практика. Ми хочемо в середу, сьогодні що? Сьогодні середа. В середу, в зв'язку з тим, що ми зібралися, ми хочемо в середу, з 8 до 9 топ-шоу, пов'язане з культурою, на сітку. Але є сітка і культура не є з 8 до 9 вечора. От і все. Ну, це, так, ні, так, на це то, що я говорила позиція. І говорю багато, не треба збирати журналістів, вони тільки за. Ну, якби, ну, більшість тих, хто в тому є, а молоді долучаться, чи ще якісь долучаться. Треба збирати, ну, власників. Власників тих самих медій і з ними говорити, що люди добрі. Ну, ви теж спричинились до того, що ми маємо таке тупе суспільство, яке вибирає таку тупу владу, тому що ви зробили ставку на такого тупого читача. Давайте лист. Так давайте все. А чому лист? Надалі буде говорити. Ну, я буду говорити, але треба їх, але я не знаю, як привести на цих власників, наприклад, тих медій. Ну, я не знаю. Можливо, це, якщо буде медіафорум цього року, можливо. Ні, щоб можна буде посвітити туди, ні. Там групи, ну, і так далі, бо ці магнати. Я так розумію, що ж на кожному кроці, на кожному рівні, тобто. Ну, бо ми напишемо в блозі на Західнеті. Добре, просто я напишу на звуці. Це буде для вас. Це в тебе є собі місце. Там переконання є... переконане. Так, є собі місце. Добродому робить політичну кар'єру. Робить. Робить і буде робити. Або середовищі культури. Я сам, який впливає на його кар'єру. Або є діалог, або нема діалогу. Немає внутрішньої деструкції з нашої сторони, її треба буде проявити. Ні, ну це треба. І я думаю, що це не складно проявити. Оце питання треба ставити. Сісти мене, запустити 10 фотожаб на Добродома, він моментально вийшов. То саме з Миколою Шевчуком. Людина ніби до неї, я не знаю, случить, не случить, таке питання. Ні, він хоче перетворити все на шоу. Ну добре, але якщо не тиснути, то... Ну так, ні, так я кажу, то треба, я ж не кажу, що не треба. Єдине, що я би сказав, єдине, що ми вам пам'ятаємо, ми говоримо, ми робимо виставки, ми робимо концерти паралельно з нами. 24 години на добу працює там 8, 18, включно з російськими телеканалами, які говорять інакше. А це машина. Бодай би стати більш публічним.
Ну, ті перші ток-шоу будуть такі кляві, дурнуваті. Помаленьку. За півроку це вже буде майданчик, публічний майданчик до дискусії. Вийти з ініціативою, власне, і якось спробувати їх запросити, і щоб вони теж якось перейняли своєю громадською позицією. Нехай, може, в мінус фінансовий там десь собі. Але це було так само, на відповідальності, на відповідальності перед суспільством, яка є цементом суспільства і так далі. Це на різних рівнях, тобто для того самого експресії, для домогосподарок і там, де якомусь там шоу політичному забудову ще. Але це різні рівні мають бути. От і має говоритися властиво. Тобто ми говоримо про свої проблеми, але ми не говоримо про одну проблему, це брак культури, тобто як такої. Саме треба говорити з музеями, по-перше. Чому нема дотепер хоча б одного дня на тиждень безкоштовного? Це якась таємна інформація, що виявляється, Національний музей має раз на місяць якусь там для пенсіонерів, щось таке, це то щось таке незрозуміле. Чому всі львівські музеї, наприклад, нема вільного входу для журналістів? Це нонсенс просто. Приходьте на відкриття, та на відкриття всі і так приходять, але якщо тобі треба щось раптом, скільки тих журналістів там є? Ну, значить, ти приходиш по свідченням? І ні, є проблема. Там перелічні між журналістами, і цього немає. Це немає. Так, і це треба от зробити такий меседж, сформувати. Але це простий лист. Ну так, але це треба... Музей — це і державна установа, так. Тобто ти міністерство не платиш гроші за вхід? Так. Як журналіст? Так. Тобто маєш певні привілеї, щоб потрапити. Ні, тут наша інституція — це політична реакція, буде відразу, якщо буде офіційне звернення, або навіть через мене. Де, тут же. Я кажу, це ті напрямки, на які треба згуртувати громадськість, щоб громадськість видала спільний меседж, і ти спільний меседж посилюєш. Тобто можна просто подумати, щоб зробити такі групи не цехові, а проєкти. Від художників, так перемагається про групи, а не про цех. Які думають про те, як рухомити процес в медіа просто. Фахово це дуже різні. Включно з юристами і небайдужими батьками. Хтось подумає про освіту. Я маю на увазі, щоб відскочити від тої радянської системи, яка існує в міністерстві. Що все має бути по фаху. А це є цей соціальний вигляд. Кіношники спілкуються з кіношниками, але я є жертвою, і моя родина є жертвою того, що зробив кіношник. Ну, бо мій малий без мого відома дивитися до кіно. Я ж не маю іншого впливу. Тобто я можу мати вплив, якщо я буду говорити про те, що це медійний продукт. І дуже важливо, чи ти художник, чи поет, чи письменник, чи театральний діяч, чи музикант. Тобто різні люди свою громадську позицію проявляють по-різному. І нам треба просто спробувати відійти від тої схеми. Щоб ми собі художники з художниками, журналісти з журналістами, критики з критиками. Кожен собі знаходить свій, тобто професійна діяльність є одне, а громадська діяльність є інша. Це є ніби такий додаток, який треба виконати як своє власне місце. І це має бути цікавим, драйвовим, інтересом. Треба щось додати до того. Сказати. Добре, а тоді що крім медіа, це загальна проблема, це яка всіх об'єднує. Що ще? Бо ми так. Так, громадський простір це то саме. Законодавство. Чому громадський простір, ми так умовно говоримо, про це говорить Петлюки і Барабаша. Щоб віддамо то все на відкупу художника? Так. Ні, я проти. Ти хочеш сказати, що мій естетичний смак... Що Петлюк буде винен, він з цього музею. Мій естетичний смак може бути не гірший, ніж тобі. Ні, я за ваш не сперечаю за естетичний смак. Чому? За мій. Ми так само маємо попробувати переступити навіть на цих зборах, запросити всіх, хто розуміє, що таке культура. Це можуть бути медики. У нас у Львові є добра традиція, допустим, музична, коли моя фішка джаз, він існував, він споріднений був з середовищем медінституту. Не сумісні речі, умовно, але якось так сталося, і воно там розвивалося, і звідти передалося. Це
Тобто нам просто щоб ми не стали дуже герметичними, значить, таким фахово герметичним. Питання культури є дуже широке. Є дуже багато людей, які звертають на то увагу. Особливо, якщо це стосується дітей, освіти, виховання. Ну, так, власне, треба, бо як на мене це давно вже назріло. Поставити питання перед школами і викладання там хоча б азів. Ну, розуміння, що таке культура, тому що є в школі художня культура в школі. Є, і що? Вона є кожним. Це є останній розділ, в кінці кожного розділу по історії. Хто до нього з істориків доходить? Ніхто. Ні, це є окремий курс, що ми стіги, ми можемо пропонувати рай. Але ми випадаємо наступного тижня. Розказується, але розказується, я не підручник. Історії мистецтв, все. Потім зберемося всі разом і скажемо, найпростіше розібратися з одним пам'ятником. І тоді всі разом, ті, хто займається медіа, ті, хто займається освітою і культурою, ще щось, скажуть, найпростіше і найлегше вирішити цей жест. Другий лист, який можемо написати, власне, про цей день безкоштовного відвідування для там тих самих журналістів чи ще комусь. Ні, для всіх. Музей. Один день чи має всіх бути для музеї, наприклад. Теж лист, який можна згадати вже у суті. Музеї як державні установи мають бути відкриті перед журналістами на першу вимогу. За попередньої влади, розумієш, ми мали. Це він має право прийти туди, тому що він має прийти туди на будь-яку наукову засідання, захист дисертації, то всього гавна, що відбувається по музею. Це не може бути закритим. Ну, але, розумієш, я знаю людей, які не ходили, тому що їм бракує 20 гривень. Але радо приходять, коли є безкоштовний. Такий підхід міністерства. Ти маєш там план такий, розумієш? Мене це, тобто ясно, що ті там... Тому треба міняти. Але насправді музейникам пофіг, скільки там, хто прийде і хто подивиться. Чи зробити план, чи запіаритись, все, зрештою. От є цей безкоштовний день в Національному музеї. Він же ж є. Хто про це знає? Ніхто. Чия це вина, чи чия це робота? Де на касі? Ні, на касі написано і навіть початку. Ну, але на касі прочитає вже той, хто до цього музею і до каси дійде. Йому тоді цей напис вже не цікавий. Але тоді, ось скажіть мені так само, де ми можемо взагалі знайти інформацію про Національний музей? Окрім того, щоб зайти в сайту, немає. Сайту нема, в газетах ніхто не хоче нічого писати, скільки там... А я вам скажу відповідь, яку ви отримаєте на цього листа. В нас немає грошей. Ну, або, наприклад, навіть є там... І на цьому наше листування закінчиться. Тому треба там бути всередині і звідти це ініціювати. Нічого зовні не зробиш. Ну, наскільки ми можемо, бо, наприклад, тим питанням цього вихідного дня. Спочатку я навіть, тобто як займалася. Я бачила, що у нас там на касі воно є, ніхто про це не говорить, і я на Фейсбуку просто обвішувала таке, що люди там завтра безкоштовний день, то все. Так. І все. І всі стрічно дивувалися. Ух ти, а ми не знали. А якщо буде, всі будуть знати, через півроку далі. Але це тільки Фейсбук. Всі будуть знати, що понеділок чи вівторок цей вільний день у всіх музеях. Це а чому це ваші зуби? Тому що ні, але кого координувати, якщо в нас є міністерство? Ви зарплати отримують від міністерства. Ну так, хтось від міністерства, хтось від міської ради, хтось від Є там війни,
в світі є там шум. Бачите, я вже думала, що допустимо, в Флоренції. Ні, ну в Флоренції є, що в суботу з такої до такої години ти можеш приходити безкоштовно студент. Але це є одне правило, і тоді люди говорять, де в музей, не думаючи в який. При тому, що в тому ж Кракові це неділя. Ну, це запрограмовано, що людям зручно прийти. І тоді це не треба рекламувати. Це перетворюється в спосіб життя. В неділю після церкви йде в музей будь-який, ну, в якому ще не був. Навіть не заглядаючи на... А вечором говоримо про культуру на всіх каналах. Піратські телебачення. Це питання менеджменту. Це треба музей, який вивезе. Стрімили тут це забрало. Ми можемо від мистецької ради діалог спробувати зробити дві конкретні речі. Ініціювати цю загальноукраїнську ініціативу щодо дуже обережного ставлення пам'ятників пам'яті, так? Раз. І друга, з вимогою зробити безкоштовний день для музеїв, ну, хоча б у Львові, в неділю. Бо в понеділок туди будуть ходити, якщо буде безкоштовний, тільки ті, хто не або вівторок. Понеділок взагалі вихідний. Середа вихідний в історичному музеї. Середа тільки в історичному. Але середа в історичному музеї. Тому що колись в радянський час Олімпійський музей мав інший вихідний день, і я то знала на пам'ять. А тепер найбільш драстичне питання, хто і коли напише цього листа? А потім вони собі то ми можемо взяти за той лист проти пам'ятники, і ще там шарят ініціатив по пам'ятниках. Але ці листи треба не тільки посилати, їх треба опублічнювати. Ні, ну ми робимо чорновик, так. Вівторок ми його обговоримо тут. Ні, вівторок ми тут його обговоримо, якщо всі згідні, кидаємо на Фейсбук. І підписуємо мистецька рада діалог. Так. Це загально корпоративна, так думати, солідарність, щоб вже мати свою позицію. Так, так. Можемо, якщо буде так дуже добре, вийде зразу, то можна всю п'ятницю чи в суботу викинути зразу на мистецьку раду, щоб вже читати. А можна буде хоча б, наприклад, на оцю дискусію, нехай в першій годині дня, ну для початку, на радіо, можна, без на радіо проблем. Потім з цією тематикою, як ви напишете цей лист, так, щоб ви, наприклад, з цією ж тематикою прийшли на радіо і від доби на нашу тему. А про музеї? Хто напише? Національний музей. А, самі на сайті. Ні, я думаю, що наші музейники, вони просто зараз поїхали за кордон. Будуть декілька, умовно називаємо так, по-совєтській резолюції. Так. Ініціатив. Всі, тут кожен по суті може запропонувати свою ініціативу, платформа в Фейсбуці є, можна обговорювати. Є вихідні, можна собі окремо збиратися і випрацьовувати ті локальні ініціативи, які потім нарешті можуть відбутися збори, коли не буде просто обрання правління та ліберії, а добрям. А нормальна сварка, дискусія. Але такі реальні до виконання, не побудувати Україну. І прийняття там хоча б 3-4 документи, які дають відчуття, що це є жива організація, то буде рухатися. Демонстрація позитивна. Потім створиться 10-15 груп. По 5 людей усього так достатньо, які отримують підтримку всіх інших. Якщо ми будемо кульчейську, то це потім наше захоплення.
Може, зразу в пакеті? Лучецького подарувати в Відень. А так? Там той барельєф не є кращий, ніж. Це символічно. Прошу. Він менше, він наверху, його ніхто не бачить, а тут воно якось так. Ми його на руках донесемо до австрійського посольства, практично. Ні, ну якщо б нам видали візу, я би його... Так, я би його до Відня подарував. Вимань цього, практично, скажи, вимань цього. Ні, ну ми хотіли б... Ну може, щоб Стамбул перенесли. Може, завтра перенесли всі коробки. Стамбул не може, у нього шапочка інша, ніж він мав. Сарай, ми веземо чітко гості. Чудово. І гуманітарна місія за. Ну, і там зразу взагалі йдуть. Ні, але це слухайте. Головне але давайте це, якщо експортувати якийсь хороший продукт. Давайте не будемо в Крим експортувати якийсь. Найважче буде зі Стелою. Стела продається. Стела І так передарувати всі пам'ятки. Зашити чисті площі. А там я тільки за. Є, що є. Він дуже там все нормально. Добре. То ще раз прочитаю прізвище ініціативної групи робочої. Там Петлюку з Смолінська, Хомчин, Махдеш і Ващишин, Мазурик. Який так і не прийшов. Який так і не прийшов, але ми йому скажемо. Це питання організувати збори на... Так, так, так. Це йдеться про, власне, про організацію цих великих зборів. Підготувати, як і готуємо резолюції всі, власне, дуже конкретні. Група не буде? Ні, резолюції від, власне, тобто ініціативи мають бути від кожного суперсування. Я так і не груп. Ні, ну але давайте якось визначимось. Групу людей, яка готує по музеях вже, так? Та ви групу ж людей, ви яка визначає. І по пам'ятникам. То вже визначається. Добре. І хто з них там є головний, ключовий від тої групи, який прийшли, щоб ми знали, що він там в понеділок прийшли той лист? Ми тобто напишемо в групі, напишемо, що лист вже склали. Майданчик для комунікації, група в Фейсбуці, називається Мистецька рада діалог, а перед тим написав, що це асамблея, так чи якось? Чи просто Мистецька рада діалог? Ні, Мистецька рада діалог. Відкрита група Мистецька рада діалог, там всі комунікують. Добре? Шукаємося. Ніби все. І прошу до поширення, щоб побільше було людей. Ну, зацікавлених. Щоб поширили запис. Всі згідні з тим, що можна опубліковувати. Звичайно. Це лише відкриття.